фронтовий драйв. В цивільному в мене операційне, я в цивільному житті лікар-травматолог ургентний. Заступив в ніч з 23 на 24 на чергування, 5 ранку обстріл, 4 поранених, ще один цивільний на 5-6 ампутацій і після операційної зразу сюди на службу. Тактична медицина натовського зразка, вона навпаки прибирає лікаря з поля бою, вона навпаки прибирає медичний персонал, як мога долі, далі від жовтої і червоної зони і пропагує надання допомоги саме бійцями і парамедиками підрозділів. Пріоритетна ціль для снайпера. Do you want your must in combat fire. Роби те, що маєш робити, і буде те, що буде. До бою готові. Я виріс в сім'ї військового. І навіть зараз я можу сказати, якби я був мультимільйонером, я би купив би собі свою армію і служив би в ній командиром роти. Пройшов кілька співбесід, здав тест з англійської мови, теж двічі. Пройшов поліграф і був відповідно до конкурсу обраний як кандидат до навчання у коледжі сухопутних військ армії Сполучених Штатів Америки. Це дуже класний досвід, дуже товариська атмосфера, дуже дружня атмосфера, де один в одного старається щось все-таки почерпнути, тому що в більшості офіцери з бойовим досвідом, з досвідом навчання в інших навчальних закладах по всьому світу. Тому це було класно, да, це круто було. Для мене особисто це був надзвичайна можливість удосконалити себе як суто професійно, як офіцера. Ми здивували не тільки світ, а і багато кого з українців. Ми не просто готові боротись, ми готові перемагати. Ангели добра. Не скажу, що Збройні Сили погано забезпечені, вони добре забезпечені, але є такі речі, які просто в нас не передбачені, тобто ми їх раніше не використовували, а зараз знаходимо їм, так сказати, застосування. От. І тут нам дуже допомагають волонтери. Ми працюємо за погодженням з Генеральним штабом і виконуємо, скажімо так, його заявки на те необхідне спорядження, яке допомагає нашим воїнам протистояти збройній агресії Російської Федерації. Сьогодні ми передаємо хлопцям от такий дрон з тепловізором, який довго до нас їхав, але я сподіваюся, він тепер славно політає і хлопці знайдуть йому таке застосування, щоб наблизити нашу перемогу. Це дрон промислового використання, який застосовується для картографії, для сільського господарства, але в цей час він послужить трохи іншим цілям. Нас ніколи не здолати. До нас, вже це не секрет, звернулося Головне управління розвідки Міноборони України. Мені дали номер телефону представника Байрактара. Я йому подзвонила. І так у нас почалася співпраця. Ми підписали контракт. Далі компанія довезла до місця призначення товар. Як він виглядає? Красиво. Від початку 2014 року і до початку повномасштабного вторгнення ветеранів було, щоб я дещо не помилилася, 400 з чимось тисяч. Наразі вже відомо і вже про це говорили, задіяно 1 мільйон. Ми хотіли для них дати хоч якусь підтримку, хоч якусь вудочку для того, щоб вони змогли розпочати своє нове життя. Відповідно до законодавства, ми можемо видавати 20 тисяч без конкурсної програми. Якщо більше, то це вже конкурсна програма. Саме тому ми придумали отаку от програму, запустили її досить швидко.